Конічіва томодачі, що з японського перекладається. Привіт, друзі! З вами гастрошоу «Гурманія». Доброго ранку усім! І поруч зі мною, як завжди, стоїть мій друг, товариш, людина, яку я дуже обожнюю. Це шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. І зі мною, як завжди, незмінна ведуча Екатерина Лунгу. Дякую тобі, Макс. Друзі, якщо ви подумали, чому ж я заговорила японською, ну майже заговорила, то сьогодні Макс запропонував приготувати якусь смачну японську страву. Макс, що ми сьогодні готуємо? Ми приготуємо з тобою курку в соусі терияки. Соус ми приготуємо самі і переробимо її трішки на український лад. Круто! Тому розпочнемо. Так, що ти купив для нашої страви? Розкажи, будь ласка, що у нас зараз на столі? Я купив риби шейтаки, вже їх замочили. Ми купили шампіньйони, помідори чирі, курку, яку я теж замарінував зарані, соєвий соус, соус мірін. Хочу додати трішки перчику, додавим табаско, ну і апельсин для соусу теріякі, соль, цукор. Це для декора нам потрібно. І використаємо замість тофу, використаємо наш сир халумі, який теж чудово підходить для обжарки. Із простих продуктів можна приготувати смачну, корисну ресторанну страву. Тому дякуємо нашому головному партнеру Файномаркет за те, що, по-перше, ви супермаркет біля кожного нашого будинку, і, по-друге, у вас є великий асортимент свіжих, якісних продуктів. Дякуємо вам! Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Я вже замочив риби шейтаки, бо вони приходять сухі, можете показати. Давай, цікаво, бо я, чесно кажучи, не чула про такі гриби. Вони так прикольно пахнуть. Нам потрібно використати саме цей гриб, тому що він додає нашій страві калорійності, це по-перше. А по-друге, буде солодкий присмак дасть нам. От, друзі, знаєте, зараз японська кухня у моді. Зараз її полюбляють усі. Я думаю, що кожен з вас погодиться зі мною. І кожен з нас полюбляє фуншозу, будь-яку іншу лапшу, удон або суші. Я перша людина, яка готова їсти суші хоч кожного дня або просто щось із японської кухні. Ми замочили гриби шейтаки. Тепер нам треба їх віджати від зайвої води. Тепер візьмемо сковорідку. Дай, будь ласка, олій. Тримай. Додавимо невелику кількість олії. Тобто нам треба їх обсмажити? Так, да, треба обсмажити їх, але щоб не залишився зайвий жир. Чому українці так полюбили японську кухню? Ну, мені так здається, що японська кухня, вона низькокалорійна, це по-перше. По-друге, вона не дуже дорога. І по-третє, швидко можна з'їсти. От, наприклад, суші. І навіть є дієтичні суші, і є дієта на сушах. Хоча всі сміються з мене, кажуть, що Катя, яка дієта на сушах, але вона є. Ну, Катя, дивлюсь, дієта діє в тебе, твоя японська. Ти завжди на суші, так? Так. Ну, поки ти там про дієти розкажеш нам, ми додамо, обсмажимо наші шампіньйони, шитаки. Їх трішки потрібно буде обсмажити.
на великій температурі. Тобто не варить, а саме обсмажить. Макс, чим різняться, наприклад, якийсь український гриб від шиїтаки? Який український гриб? Ну, білий, наприклад, або які там ще у нас є, маслята. Ну, лісові гриби мають свій запах і не будуть такі калорійні, як шиїтаки саме. А шиїтаки будуть більш солодкуватий присмак давати і зовсім різний смак. Ми обсмажуємо наші гриби, але, як ти замітила, ми не додаємо зовсім ніякі спеції. Тому що ми їх потім будемо ще протушувати в соусі теріякі, який приготуємо самі. О, я обожнюю цей соус. Я його готова їсти будь-чим. Такий солодкувато-солоний смак. Я не знаю, як він готується, але коли я замовляю якусь страву, то його кладуть. Мені дуже подобається. Тому можна, щоб не... Не придумувати ніякий велосипед, і щоб не вийшло, що у вас не вийшовся соус шиїтаки, ой, теріякі. Ви можете його просто придбати в магазині. Дуже зараз в багато місцях є, де купити цей соус. Далі на цю саму сковорідку ми зараз обсмажимо на ній нашу курку. Протерли її від зайвого жиру. Я хочу ще раз нагадати нашим телеглядачам про найкращу олію, якою я користуюся, Макс. Наша знімальна група, тому що вона реально крута, це Ефоше, високоолеїнова олія для використання не тільки у ресторанах, але й у вашому побуті. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Мій секрет, щоб швидше прожарити курку, її потрібно посолити, поперчити. А скажи, будь ласка, ти взяв куряче філе? Ні, я взяв філе бедра куріне, без шкірки. Можна з шкіркою взяти. Куріне філе буде трішки суховато. А чого ти обрав саме стегно? Тому що це сама сочна частина курки. А, і скажи ще, будь ласка, як ти замаринував? Стандартно? Сіль-перець. І це все обсмажуємо? Так, да. Це все обсмажуємо до золотистого кольору, але не доводимо до повної готовності. А хочу трошки повернутися до японських традицій, тому що вони дійсно дуже цікаві і у них є особлива атмосфера вживання їжі. Наприклад, чому я привіталася на початку програми саме отак? Тому що це знак поваги до вас, шановні телеглядачі. Коли, наприклад, приходять гості повечеряти до друзів або просто зустрічаються, людина, яка починає кланятись отак, то у відповідь співрозмовник повинен відповісти таким же жестом і стільки разів, скільки це зробила я, 5-10. І приходить людина до компанії, поки кожен не покланяється отак, вони далі нікуди не підуть. А, оце я розумію. Цілий день можеш стояти і поклони бити. Слухай, а я помітила, коли я розповідала глядачам, навіщо ти апельсинчик отак розкатував? Апельсин нам буде потрібен для соусу теріякі, з нього нам потрібен буде сік. Тому я його покатав, щоб краще видавити сік. Ми обсмажили нашу курку, але не зовсім не повністю приготували. Це можна подивитися, тому що всередині вона ще буде трішки сировата. Ми її достаємо на серветки. А чому ти її не до кінця обсмажуєш? Бо ми її ще будемо протушувати, а я хочу, щоб вона залишилась соковита. І прибираємо зайвий жир з неї. Для соусу тепер ми підготували курку, підготували гриби. Тепер підготуємо соус. Для соусу нам потрібно 150 грам водки. Соус теріякі? Так. Да. В класичному рецепті буде використовуватися саке. Ну, чим наша водка не саке? Мені кажуть, що це дуже краще, ніж саке. Всі знають, що таке саке. Це традиційна горілка японців. Ми випалюємо звідси всі спирти,
щоб можна було дітям давати. Угу. Друзі, поки готуємо соус, хочу окремо подякувати нашому інформаційному партнеру, рекламній агенції Eurovision за те, що підтримуєте нас і у центрі нашого міста на Ледекрані надали і надаєте нам можливість рекламувати нашу програму. Дякуємо вам! Так, поки вже випарились наші спирти, нам потрібно додати соєвий соус. Угу. Так, що таке оцей мірін? Це один із складових соусу теріякі. А що він нагадує? Щоб тобі об'яснити, що він нам нагадує, ти можеш його спробувати і розказати нашим телеглядачам. Чесно? Да. Можна? Це ж він? Це він. Ні, ну щось не так, що Макс мені дозволив скуштувати. Ну, він мені, чесно, на запах нагадує яблучний оцет. Ну, чесно. Щось мені страшно. Там оцету взагалі нема. Ну, на запах він такий солодко-солонуватий, наче медовий. Ну, Макс, да? Правильно кажу? Да. Так, я приготував вже з нас соус теріякі. Його не потрібно більше випарити, угу. Але я хочу, щоб він повністю ще осмажився з грибами, з куркою. Тому я не буду його більше уварювати. Я тепер просто добавлю сюди нашу курку. Там не всі грибочки, там ще один залишився. Можеш, будь ласка, всі? Дякую. Тепер додавлю нашу курку. Друзі, поки Макс готує наш соус, я пропоную згадати минулу програму. Отже, беру телефон, наша постійна рубрика від Файно Маркет. Запитаю сусіда. Отже, запитання. Назвіть вагу найбільшої у світі шаурми, внесеної до книги рекордів Гіннеса, яку приготували у Анкарі. Отже, заходимо на фейсбук-сторінку Файно Маркета і дивимось правильну відповідь. Ми вітаємо Валентину Гудзі з правильною відповіддю 1198 кілограм. Ми вас вітаємо, дякуємо, що дивитесь нашу програму. Представники Файно Маркет обов'язково з вами зв'яжуться і нарахують вам 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде! Наша курка майже готова, тому нам потрібно зробити для неї гарнір. Гриби калорійні, звісно, ще й так, але не настільки. Тому візьмемо ще одну сковорідку і зробимо, взагалі подається, в класичному варіанті, стейк із сира, тофу. Ну, тофу я не купив. Тому ми приготуємо з нашого українського сира халумі. Два стейки. Це теж сир, який підходить для обсмажування. Відповідаю зразу на наступне Катіне питання. Ні, його не можна нічим замінити. А нашу курку відставляємо, щоб вона трішки відстила. Поставимо її перед Катією, хай нюхає. Тепер нам потрібно дуже добре розколити нашу сковорідку. Добавимо туди наше масло. Є в Японії одна класна традиція, що не один стіл не може бути без чаю. А наша програма не може бути без чого? Без коктейлів від Панара. Да, це правильна відповідь. Тому коктейлі від закладу Панорама найсмачніші. Яскравий смак. Красиві. Це дуже смачно.
там наш сир. А, ми прям такими великими шматочками? Так, це буде два стейка. Нічого собі, я думала, що ми будемо нарізати. Все, тепер ми його обсмажуємо. Подай, будь ласка, наші тарілки. Угу. Тобто ми вже починаємо на тарілочки викладати нашу страву. Ні, нам потрібно, щоб халумі трішки заспокоївся, постив. Якби ми взяли тофу, то він би вийшов такого самого красивого кольору, але б запах стояв, не кожен його буде їсти. Тому ми візьмемо наш український звичайний сир, який теж підходить нам для цієї страви. Теж вийдуть дуже гарні стейки. Смажемо з усіх його країв, буде тягнутися і дуже чудово підійде до нашої курки. А до речі, знаєте, що дуже цікаво, у мене подруга їздила у Японію, і вона говорила, що шеф-кухарі з приготування страв роблять ціле шоу. Тобто у них є велика пательня, всі відвідувачі, хто бажає там, наприклад, собі яєчню або... Тепан. Або... Ну, не пательня, а тепан. Тепан, ну я не знаю, як це правильно називає. Називається, і всі відвідувачі, хто бажає щось замовити, можуть присісти біля нього і разом з ним готувати на цьому тепані. То з цього роблять велике шоу, і це називається у них Open Kitchen. І саме з Японії до нас прийшла така традиція, що шеф-кухар може готувати при відвідувачах. Це дуже круто. Так, наш сир вже готовий. Тепер обережно його дістаємо. О, який він красивий у нас вийшов. Кладемо на нашу бумагу, щоб забрати весь жир, зайвий жир. Наші два стейки готові. Ну що ж, друзі, перед тим, як подавати нашу страву, я пропоную відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет» – рубрика «Запитай у сусіда». Отже, увага, запитання цього тижня. Який основний інгредієнт для приготування сиру тофу? Хто правильно і першим скаже відповідь, той обов'язково від представника «Файномаркет» отримує бонусних 100 гривень. Тому обов'язково приймайте участь і дякуємо, що дивитесь нас. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. О, бачите, сердечком вийшло. Ой, тут дивіться, як сердечко. Ти прямо обирав, як треба. Шматочки. І грибочки, грибочки, грибочки. Дуже хочу скуштувати цей гриб. Так, далі кладемо наші гриби, але я хочу забрати весь соус, всі знають, що гриби – це як губка, вони все впитують в себе. Тому ми забираємо майже весь соус, кладемо наші гриби. Побільше, і наші гриби. І найголовніше – це наш сир. Тепер додамо наш сир. Так, ой, красиво. Ми йому дали трішки відпочити. Угу. І стинуть. Ну що ж, і майже наша страва готова, тому що ще кольору. Прикраси. Добавимо трішки кольору. Ах, я вже хочу його скуштувати. За що я люблю нашу програму? За те, що можна смачно поїсти. Ну і, звичайно, трішки подорослий. Це твій улюблений морі. Просто я його порізав. Я зрозуміла. І все? Наша страва готова? Так, да, додаємо чорного кунжуту. Все, наші страви готові. Подивіться, яка краса, друзі! Я так хочу це вже скуштувати. Я впевнена, що це дуже смачно.
навіщо йти у ресторан і замовляти за великі гроші, якщо можна приготувати вдома. Ви будете знати, що це свіженьке, корисне. Ну що ж, друзі, з вами було гастрошоу «Гурманія». Дивіться нас щонеділі о 10:30. Ми будемо вам дуже вдячні за перегляди на нашому YouTube-каналі телеканалу «Вітер». І якщо буде ставити коментарі та лайки, не забувайте ще заходити у Facebook на сторінку «Файномаркет». Ми ж пішли їсти, все йдемо куштувати. Бувайте, Макса Нікольчук зі мною був. І Катюха Лунков. Бувайте.